Слава Ісу, браття і сестри! Сьогодні я вам розповім про колиби і притулки, в яких ви можете заночувати, прямуючи з Шибеного на Попіван. Актуальна інформація про колибу на полонині Веснарка. Зараз ми заходимо всередину і подивимося, що є. Так, тут вікно розбите. Але воно закладно. В принципі, тут ніхто і не спить. Сплять всі ось тут. Ось бачите, внизу тапчан. Другий поверх. Ліжко з матрасом. Ще один тапчан. І пічка. Пічка робоча, до речі, непогана. Принаймні, була коли ми минулого разу зимою тут було. Достатньо чисто. Деякі тут малюнки класні. Твори мистецтва. Дітей, напевно. Ось. Сухарі є на тяжкий час. Вікно вже, на жаль, не скляне, як було колись. Але все рівно, все нормально. Колиба біля озера Марічейка. Її достатньо важко знайти. Але я знаю, де вона є. Зараз ми подивимося, що там всередині. Такий столик. Супер колиба. Такий довгий тапчан. Сюди комерційні групи водять. Є пічка. Пічка, як ми бачимо, мрія. От, невеликий столик такий. А за віконечком зима. Ось тут знаходиться третій притулок по дорозі на гору Попіван. Точніше, цей притулок знаходиться на самій горі. Притулок самій обсерваторії. Ось приміщення рятувальників. Тут зліва вхід заборонено, а для простих смертних є ось це приміщення. Тут, значить, столик. Так. Там тапчан. І інше приміщення з тапчанами, де можна розміститися на ніч зимою. Але тут може бути зайнято. Майте це на увазі. І на завершення декілька порад. По-перше, якщо ви надумались ночувати в притулку на Попівані, контактуйтеся з рятувальниками і запитайтесь, чи є там вільне місце, що і до чого. По-друге, обов'язково знесіть все сміття з собою вниз. Майте на увазі, що в горах немає спеціальної сміттєвої служби, яка за вас прибиратиме. Все, що ви винесли, повним. Тара всіляка, пластикові бутилки, пакети, папірчики різні, ви повинні знести вниз і викинути бажано не в місці, куди ви спустилися, а куди приїздить автобус, там в Верховині чи ще десь в смітник. І ще одне, якщо ви будете ночувати в колибі, ви будете палити пічку, будьте готові, що ваші речі будуть повністю просякнуті димом і так званим колибним запахом, який дуже важко виводиться. Навіть після прання не завжди його позбуваєшся. А загалом включайте голову, включайте мозок. Це, в принципі, найважливіше під час походу. Пам'ятаєте, що щастя є і в йодогорбів.